Zajímavá fakta o České republice. Фільм містить не тільки пізнавальний характер, але передусім навчальний. Основні дані. Повна назва Чехії – Чеська Республіка, чеською – Чесько. Площа держави – 78 864 кілометри квадратні. Населення – 10 мільйонів 320 тисяч. Столиця – Прага. Входить в Євросоюз і НАТО. Офіційні мови – чеська. Тип медицини – страхова. Тип освіти – безкоштовна. Середня зарплата – 28 тисяч гривень. За рівнем життя на 31-му місці у світі. Українською – чеські. Будьте уважні, друзі, цікава інформація. Факт перший. Чехія по праву може носити назву країни замків, адже тут їх налічується понад 2000. А Пражський град, що в перекладі на українську означає замок-фортеця, найбільший в світі, має площу 70 тисяч квадратних метрів. До речі, візьміть з собою зручне взуття. Заснований в 9 столітті, був резиденцією королів Богемії, римського імператора і президентів Чехословаччини. У наш час там резиденція президента Чехії. Текст чеською. Чеську республіку лзе правим назвати Земіграду, протож їх є пшес 2000. Пражський град є найвічий на світі, ма розлогу 70 тисяч метрів чверечніх. Мимоходом принестись із собою погодну обув. Був заложен в 9 столітті, а був сідлем кралу Чеху, Римського цісаря, а президенту Чехословенська. В сучасне добі зде сідлі президент Чеської Републіки. Факт другий. Прага – одне з небагатьох міст в Європі, що залишилося недоторканим протягом багатьох століть. Навіть через дві світові війни. Під час Другої світової Прага була єдиним містом, що не бомбардували, подейкують, що Гітлер хотів зробити з Праги культурну столицю Європи. Прага є єднім з мала міст в Європі, ктера зустала недотчена по многостолетій. До конца і по двох світових валках. Бігом Другої світової валки була Прага єдиним містом, ктере не було бомбардовано. Ріка се, що Гітлер хотів учинити з Праги культурні місто Європи. Факт третій. Чехія – також батьківщина такого світового автомобільного бренду, як «Шкода», заснованого у 1895 році в місті Млада Болеслав. Має історію тривалістю більше 100 років і є одним з найбільших і старих виробників в цій галузі в Європі. Чеська Республіка є таки родищем такої глобальної автомобілової значки, як «Шкода», яка була заложена в році 1895 в місті Млада Болеслав. Ма історії віце неж 100 лет, а є єднім з найвічих, а найстарших виробців в тейто області в Європі. Факт четвертий. У 1348 році Карлом IV в Празі був заснований Карлів університет, який по праву носить звання найстарішого університету Центральної Європи і також є одним з найстаріших в світі. За даними 2006 року академічного рейтингу світових університетів Шанхаю,
Цей університет був названий провідним університетом Східної Європи. В році 1348 Карлем IV була заложена в Празі Карлова університа, яка правом несе титул «Найстарший університет в Східній Європі», а є таки одним з найстарших на світі. Подле академіцького годноцені 2006 світових університ в Шанхаї була тато університа іменована «Пшедній університет в Віходній Європі». Факт 5. Для всіх людей, які використовують контактні лінзи, цікава буде історія їх виникнення. В 1959 році чеський хімік Отто Віхтерле винайшов силікон, а потім вже придумав, як з нього зробити м'які контактні лінзи. Про всіхні люди, які поуживають контактні чочки, буде історія їх віскому займава. В році 1959 вимислив чеський хімік Отто Віхтерле силікон, а від тієї доби прийшов з тим, як з нього виробити м'які контактні чочки. Факт 6. Всім нам знайомий звичний рафінований цукор – це який у формі кубиків. Але не всі знають, що винайдений він був у 1843 році і теж в Чеській Республіці. Всіхні з нами знамий рафінований цукер, який є в формі костик, але не кожний ві, що був виналезен в році 1843, а таке в Чеській Республіці. Факт 7. Слово «робот» було вперше використано у 1920 році в театральній п'єсі Карла Чапека «Розсумські універсальні роботи». Спектакль був про роботів з фабрики, і драматург брата запропонував назвати робочі машини «роботи» від слова «робота». Слово «робот» було поперше použито в році 2020 в дивадельній грі Карла Чапка «Розсум Універсал Роботс». Представлення се тікало роботу з товарни, а драматік наверг, аби се працовні строї називали роботи, від слова робота – праце. Факт 8. Тут сталася одна з найспокійніших революцій ХХ століття. Як ви, напевно, знаєте, до 1992 року Чеська Республіка і Словацька Республіка були однією державою – Чехословаччиною. В результаті Оксамитової революції вони розділилися і стали незалежними. За всю свою історію Чехія була і частиною Римської імперії, тут знаходилося два королівства – Богемії і Моравії. Чехія входила до складу Австро-Угорщини, а також Польщі. Зде пробігла єдна з найклідніших революцій ХХ століття. Як асі віте, до року 1992 була Чеська Республіка, а Словенська Республіка єднім статем – чесько-словенським. В дослідку саметове революція це розійшли, а сталіся незавіслими. По цілу добу своєї історії була Чеська Республіка так і сучасті Римське Ріше, екзістували зде дві кралівстві – Чехи а Морава. Чеська Республіка була součасті Ракуська-Угерська, а таке Польська. Факт 9.
Хокей – найпопулярніший вид спорту в країні. І не дивно, чеська збірна – гідний гравець на світовій арені. У 1998 році вони виграли золоту медаль на Олімпіаді, а також мають 6 золотих медалів чемпіонатів світу. Хокей є найоблюбленіший спорт в землі. А нині діву, чеський тім є годний грач на світовій сцені. В році 1998 виграли на Олімпіаді золоту медалі, а на Мистерстві світа так і 6 золотих медалей. Факт 10. Дуже приємний факт. Для нас, українців, вивчення чеської мови – дуже просте заняття, оскільки це мови однієї групи і багато в чому схожі. Отже, ті особи, які володіють чеською мовою на рівні B2, можуть навчатися у вищих навчальних закладах безкоштовно. Вельми приємний факт. Про нас, українці, є учені чеського язика релативні єднодухим уколем. Протоже се єдна у язикі стейне скупіль, а у много оглядах сау вельми подобне. В дослідку того, могу ті, кто овладає чеський язик на уровні B2, студувати на високих школах здарма.